Ми робимо багато виборів в нашому житті, але Господь нам пропонує всього два. Він пропонує життя чи смерть, благословіння чи прокляття. Всього два вибори. І ви знаєте, я вірю, що тут багато людей, які вибрали життя, вибрали Бога. І моя проповідь так і називається «Вибери життя». І те, що ми, дорогі брати та сестри, да, прийшли одного разу до Бога, і ми прийняли в Його серце, знаєте, це не захищає нас від якихось труднощів, які можуть відвести наш погляд від Бога. І тут Господь попереджає, Він каже, що може таке статися, що якщо ти даси себе звести якимось певним речам, якимось обставинам, да, звести з мене погляд, то тоді прийде смерть, тоді, ви каже, погинете. І знаєте, розмірковувала і думала, а що означає служити іншим богам? Які інші боги можуть бути у нас, коли ми свій погляд зводимо з Бога? І перше, що насправді являється ідолом, якому ми починаємо тоді служити, це ми самі, наше «я». Коли ми зосереджуємо свою увагу на тому, чого ми хочемо, до чого ми прагнемо, що нас захоплює більше, ніж те, що хоче Бог. І коли я готувалась до цієї проповіді, Бог нагадав мені два випадки з мого життя, які мені чітко показали те, як впливає мій вибір на якийсь подальший навіть результат. І от я пригадала на початку свого, як тільки я прийшла до Бога, і в мене таке з'явилося звичайне людське бажання. Можливо, це смішна історія, але це все-таки я приведу його, тому що це як порівняння з іншою історією. Я дуже сильно захотіла собі пошити довге кашемірове пальто. Це бажання наскільки захопило мене, що я прийшла до Бога і кажу: Боже, я знаю, що ти любиш мене, що ти можеш мене цим благословити. І от я продовжую мріяти, хотіти, бажати. І несподівано нам якусь доплату дали на роботі, і це доволі така була нормальна сума. І я зраділа, Бог відповів, класно, в мене є гроші, щоб купити матеріал, тому що я хотіла саме пошити таким фасоном, яким я хотіла. Потім випадає можливість поїхати в Одесу на 7-й кілометр і там купити все необхідне, матеріал. Я туди їду, радію, думаю, вау, здійсниться моє бажання таке дуже сильне, яке мене захопило всередині. І от ми приїжджаємо туди, ми ходимо, по цьому ринку. Нічого я так і не знайшла, ми вже мали повертатися, і тут мені запропонували зайти ще в один магазинчик і кажуть, що подивись, можливо, там ти щось для себе знайдеш. І ви знаєте, коли я туди зайшла, я побачила той самий колір, який мені дуже сильно подобався, який я хотіла. І було цієї матерії саме стільки, скільки було потрібно пошити мені це пальто. І ви знаєте, що ціна його була зменшена через те, що залишився остаток. І я змогла купити не тільки матерію, я змогла купити все необхідне, і на підкладку матерію, і гудзики, все купила, їду додому щаслива, приходжу до кравчині своєї, кажу, от все є, шийте. Я вже в очікуванні, що це буде якась особлива така радісна подія, що це буде, це для мене буде щось таке особливе. І ви знаєте, настав час, коли я вже прийшла вже забрати готовий виріб, я його одягнула, подивилась перед дзеркалом. Я була дуже задоволена тим, як професійно зробила це кравчення. Але знаєте що? Я заглянула в своє серце і я зрозуміла, те, чого я очікувала, якогось такого особливого задоволення в своєму серці, я не отримала. І більше того, я повісила це пальто в себе у шафі, і, мабуть,
На протязі якогось часу я один раз його вдягнула, і то через те, що мені потрібно було. Ну, думаю, все-таки ж я купила його, зробила. І потім з часом я його просто благословила одну сестричку, і все, я віддала його. І я подумала, ні, це щось не те, що має захоплювати моє серце. Це не те, що має принести мені таке задоволення, до якого я так прагну. І була ще одна така ситуація, це було перед Різдвом в церкві, це було майже 20 років назад, і ми розуміємо, що 20 років назад плитка шоколаду, це було щось таке для дітей, особливе, особлива радість якась, особливо, якщо це просто подарунок, а не потрібно купити. І от до нас в церкву прийшло таке благословіння, я не пам'ятаю скільки ящиків з цими шоколадками. І ми церквою вирішили піти і благословити в школах діток, в початковій школі, діток благословити цими шоколадками і сказати про Різдво, і що їх Бог любить. І от я викликалася, я кажу, я хочу в цьому прийняти участь. І мене направили в мою школу, там, де я вчилася. Ми домовилися з керівництвом, вони дуже зраділи, що от ми зможемо таку акцію провести напередодні Різдва. І як сьогодні пам'ятаю, той день, це ж зима, і в той день було особливо сильний вітер був. Ішов сніг з дощем. Це така, не сильно приємно, коли ти йдеш, і тобі в обличчя летить сніг мокрий. А я пам'ятаю, я взяла велосипед, на велосипед прив'язала ці коробки і їду. І ловлю себе на думці, я така щаслива, наче ці коробки з шоколадом мені подарували, розумієте? Я приїхала до школи, коли побачила очі цих дітей, які вони були щасливі, які вони були радісні. Я їм сказала, Бог вас любить. І я тоді зловила себе на думці, от в цьому справжнє щастя, в цьому справжнє задоволення, коли ти робиш щось, що задовільняє серце Бога. І я зрозуміла, ми можемо бажати чогось матеріально, і це нормально, але дуже погано, якщо воно захоплює все наше єство, всі наші думки, всі наші якісь дії. Коли воно захоплює нас, то ми починаємо служити самим собі. І я зрозуміла для себе, що це від цього я не отримую справжнє задоволення і щастя. І от, як я сказала, що сьогодні будемо говорити про сім'ю. Я буду говорити сьогодні про принципи щасливої сім'ї. Я обрала тільки три з них, які, скажімо так, я практикую в своєму житті для того, щоб могти поділитися певним своїм досвідом. І так, перший принцип, перше, що важливо, я перший пункт назвала повага. Що таке повага? Повага – це розуміння цінності когось. І коли людина знає свою цінність, свою значимість, свою неповторність, свою особливість, як до неї ставиться Бог, вона так само починає відноситись до інших людей. І от на початку свого сімейного життя, коли я вийшла заміж, а до того я багато часу, більше 10 років, я жила сама. От, і ви розумієте, коли ти живеш сама, ти сама собі господиня, ти сама собі вирішуєш, куди тобі йти, що робити, рішення приймаєш сама, і тобі не потрібно нікому давати ні звіт, ні підкорятися, нічого. Ти можеш з Богом радитися, звичайно. І от, одного разу я пішла в молитовну свою кімнату, і ви знаєте, я стала говорити з Богом. Я сказала, Бог,
Я приймаю рішення, це було мої стосунки з Богом. Я кажу: Господь, я приймаю рішення. Я ще не знала свого чоловіка, його характеру, да? Ну, зовсім-зовсім мало. Господь, я приймаю рішення, що я буду поважати свого чоловіка. Незалежно від того, буде він правий чи не правий, буде він якісь правильні дії робити чи не правильні, я приймаю рішення, я буду його поважати. Але ви знаєте, певну роботу Бог проробив з моїм серцем ще тоді, коли я жила сама. Знаєте, яким чином? Бог показав мені в своєму слові, я стала просто поглиблюватися в те, як Господь ставиться до мене, як Він мене сприймає, яку я цінність маю в Його очах, яка я дорога, яка я особлива. І це настільки утвердилося в моєму серці, що я зрозуміла, що я зможу поважати так само інших людей. Ви знаєте, можливо, в тебе сім'ї немає, і ти просто приходиш в духовну сім'ю. Але коли ти будеш знати, хто ти в Ісусі Христі, тобі буде легко поважати інших людей. Тобі буде легко сприймати інших людей. І я зрозуміла, що це рішення дуже сильно вплинуло на наші сімейні стосунки. Чому? Тому що, да, ми розуміємо, що коли люди живуть разом, у них можуть виникати якісь непорозуміння. Якщо, да, тим паче, якщо люди тільки починають жити разом, да, в кожного свої погляди, своє якесь бачення, розуміння. І от повага – це те, що дає можливість і по сьогоднішній день, да, знаходити нам порозуміння. Да? Мені правильну позицію займати, тому що іноді я розумію, коли, наприклад, чоловік прийшов з роботи втомлений, да, і, можливо, він десь емоційно себе поводить, якби я зосереджена була на самій собі, от чого це ти так собі дозволяєш, да, то у нас би виникали б скандали, ми б могли б сваритися, але у нас цього немає, тому що я розумію, чоловік прийшов, він втомлений, і я даю можливість йому відпочити, а потім якісь питання, наприклад, вирішити. От. І це через призму поваги. Повага – це не гордість, а це розуміння твоєї цінності в Бозі. Тому для того, щоб поважати інших людей, потрібно навчитися поважати самого себе. Один ще випадок розповім. Буквально нещодавно я прийшла на зупинку, і там потрібно було почекати просто маршрутку, і там сиділи на лавочці двоє хлопців. Я вирішила присісти, думаю, що ще час треба почекати. Коли я біля них присіла, вони між собою щось в телефоні там активно розмовляли, і дуже багато таких проскакувало слів, да, нецензурної лексики. І я повернулася до них, і я кажу: хлопці, я вас дуже прошу, будь ласка, можете не вживати цих слів. І ви знаєте, їхня реакція була дуже здоровою. Вони сказали: вибачте, ми не будемо. Я продовжила сидіти в своїх думках, розмірковувати, ну, про щось я собі думала. І тут я чую, вони між собою продовжують розмовляти, і я чую, інший говорить: тебе ж попросили. Я навіть не чула, що вони там навіть далі говорили. Він каже: ой, я вибачаюсь. Тобто, ви знаєте, я з повагою до цих хлопців звернулася. Я не знаєте, не звисока, от я така свята, а ви грішники, таке говорите. Я з повагою, навіть якби вони цього не зробили, я просто, можливо, відійшла. Але я хочу сказати, що, знаєте, коли ми поважаємо самі себе, якась і реакція відбувається, і ми, поважаючи інших, якась реакція відбувається і в інших людях. І так само, як ми не можемо любити людей, якщо ми не любимо самі себе, от так само ми не можемо поважати людей, якщо ми не поважаємо самі себе. Тому повага – це один із принципів, який працює в моєму житті, тому я ділюся сьогодні цим з вами. Другий принцип, який я виділила, це прийняття та підтримка. І давайте ми відкриємо місце Слова Божого. Це «Дії апостолів», 2 розділ, з 42 вірша. Я зачитаю таке місце. «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській,
і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку у всього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Прийняття і підтримка. Ви знаєте, я так вірю, що в першу апостольській церкві була така сімейна атмосфера, сімейність, таке прийняття, що незалежно від віку, незалежно від статусу, незалежно від якихось особливостей людей, їм було добре разом. Вони відчували прийняття з усіма своїми. Я не думаю, що в першоапостольській церкві були от просто всі суперсвяті, і ні в кого не було ніяких недоліків, ніяких не було таких якихось особливостей. Але щось було особливе в цій атмосфері. Господь сам просто збудовував ці, він був серед них, і завдяки цьому стосунки між людьми були прекрасними. І як важливо для кожної людини бути прийнятою. Коли ми приходимо до Бога, Бог приймає нас безумовно, правда? Він не каже, от, щось там у тебе не так, ти потім прийдеш, коли ти щось зміниш. Ні. Бог каже, я тебе приймаю, я тебе люблю, незалежно від того, який багаж у тебе за спиною гріховного твого життя. Я тебе приймаю. І так само духовна сім'я, ми всі дуже різні, але коли ми приходимо сюди, ми вчимося приймати один одного, ми вчимося підтримувати один одного. І це те, що нас тримає, я так вірю. Тому що, знаєте, коли людина не знаходить якоїсь особливого ставлення, підтримки, вона не може знаходитися в тій спільноті. І що стосується сім'ї, я приведу також один приклад своєї сім'ї про прийняття і підтримку. Ви знаєте, на бесіді ще до того, коли ми одружилися з моїм чоловіком, мені задали таке питання. Люба, а ти знаєш, що у Сергія діагноз псоріаз? Я відповіла, так, я знаю. Але чесно, я не розуміла, я навіть не цікавилась, що то воно з собою являє, що це за хвороба, і які наслідки, і що взагалі. Ну. І от коли ми почали з моїм чоловіком жити, я стала розуміти, я прийняла його з усім тим, що в нього є. І мені потрібно було щодня йому допомагати. Якщо ви знаєте, то це на тілі такі рани, які сильно пересушені, потім вони, ця шкіра вона обсипається, її треба зішкрябувати, потім її треба чимось зволожувати, тому що це викликає дуже сильний дискомфорт. І от мені потрібно було щодня, коли чоловік приходив з роботи, він приймав душ, мені потрібно було щодня ці всі ранки облирати, ці всі ранки обробляти. І це було на протязі 6,5 років. І ви знаєте, особливо, коли почалась війна, ця хвороба, вона стала дуже прогресувати. Тому що рани на тілі дуже сильно стали розширюватися. І ми намагалися використати будь-які засоби, про які ми тільки дізнавалися, для того, щоб хоча б полегшити просто цей стан. Чесно кажучи, мало вони чого допомагали, але все ж таки я намагалася робити те, що я могла робити, і чим я могла допомагати. І, звичайно, ми молилися, ми просили, Боже, будь ласка, зціли. І ви знаєте, я
постійно старалася десь дізнатися про якісь, можливо, методи, щось новітні, якісь, да, препарати для того, щоб допомогти. Я умовила чоловіка поїхати в санаторій, пролікуватися для того, щоб, ну, можливо, це допоможе. Ми приїхали з санаторія, нічого воно не допомогло. Ми призвернулися до фахівця, ми просили призначити нам якесь обстеження, лікування. Ми це все пройшли, ми ставили крапельниці, це також нічого не дало. І ми все-таки продовжували просити у Бога. І, як я зазначила, що це 6,5 років потрібно було допомагати, підтримувати. І сьогодні я можу сказати, що вже півроку мені не потрібно цього робити. Бо Господь, Він зробив своє чудо. І ви знаєте, як важливо, у нього сьогодні абсолютно чиста шкіра. Бог торкнувся, я вірю, що Бог торкнувся і повністю шкіра стала чиста. Це був процес, да, це було деякийсь період, воно поступово сходило, тому що дуже велика частини тіла були вражені майже всі. І це поступово, але він сьогодні, його шкіра чиста. Я сьогодні вільна, мені не потрібно робити те, що я робила на протязі 6,5 років. І я дякую сьогодні Богові, бо це чудо для мене. Я побачила, який Бог прекрасний і чудовий. І як важливо підтримувати людину, ту, з якою ти поруч, підтримувати, незалежно від того, що ти, як ти себе почуваєш, чи тобі легко це, чи це важко, тій людині важче. І ви знаєте, так само ми в церкві, коли ми приходимо, і ми знаємо, да, когось, можливо, рідна людина загинула, хтось, можливо, хворіє, в когось ще якісь проблеми, як важливо прийняти цю людину з її такими труднощами і пройти з нею цей такий відрізок, допомогти їй дійти до того моменту, коли людина отримує своє чудо від Бога. І тому ми тут вчимося приймати один одного, ми вчимося тут служити, допомагати один одного. І завдяки цьому я вірю, що у нас дуже багато свідоцтв в церкві того, що Бог зробив. Бо коли ми разом, ми бачимо дію Бога, як і в першоапостольській церкві написано, що Бог робив багато чуд. І я вірю, що в сьогоденні, в сьогоднішній нашій церкві Бог теж робить багато чуд. І давайте ми за це віддамо славу Господу. І ще один, третій принцип, який я назвала «любов та прощення». Ми відкриємо місце Святого Письма, де написано перше послання до Коринтян, 13 розділ, з 4 по 8 вірш ми зачитаємо. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Любов – це сама природа Бога. І коли ми приходимо до Нього, я вірю, що його природа, вона поселяється всередині нас. І ми можемо бути саме такими людьми, як написано в цьому слові. Що ми можемо і довго терпіти, і прощати, і вести себе чемно по відношенню до інших людей. Не заздрити, не радіти, коли в когось якась проблема. І як важливо цю любов проявляти, не просто носити всередині себе, тому що коли Господь прийшов в наше серце, поселився Духом Святим. Він приніс цю любов всередині нас. І ми не маємо бути просто носіями цієї любові, ми маємо дозволити їй проявитися. І знову ж таки, ми почнемо з сім'ї. Сім'я – це місце, де ми можемо практикувати любов. Знаєте, що ми можемо робити? Скажу, що ми робимо з моїм чоловіком вже дуже-дуже давно.
Ми щодня говоримо один одному, як ми любимо. Ми можемо це говорити вранці, ми можемо це говорити по телефону, ми можемо це робити ввечері, коли ми лягаємо відпочивати. Ми кажемо один одному, я так тебе люблю. І я знаю, що це дуже сильно зближає нас. Адже це таку приносить радість. Ти розумієш, що хтось до тебе ставиться по-особливому, хтось тобою дорожить, хтось тебе цінує. Це так прекрасно говорити людям, яких ми любимо, що ми їх любимо. Не просто, а ти знаєш, я тебе люблю. Ні, казати це кожен день. Обіймати людей, яких ти любиш, обіймати. Да, ми приходимо в церкву, ми також можемо, сестри, сестер можуть обнімати, брати можуть підтримувати, обняти брата. Послухайте, це так цінно, це проявлення любові. Це не просто, що ми знаємо, да, що так має бути, а ми маємо так ставитися один до одного. І ви знаєте, що любов, вона покриває багато провин. Не завжди ми правильно на щось реагуємо, не завжди ми правильно відносимося один до одного. По-різному буває. Але питання, що коли ти любиш, ти можеш прощати. І прощення – це та сила, яка дає можливість Богу зцілювати наші серця. Прощення – це та сила, через яку Бог може наповняти нас любов'ю, своєю радістю, своїм миром. Це так цінно. Ми вчимося проявляти цю любов. І це ми робимо це по відношенню до наших дітей, до наших рідних. Бо цього хоче Бог. Я вірю так, що церква – це особливе місце, де любові забагато, і ми можемо цю любов перенести в цей світ. Ми можемо людям казати, що Бог їх любить, але коли ми всередині це маємо, да, ми любимо людей, тоді це люди і відчувають. Люди відчувають, коли ми їх поважаємо, люди відчувають, коли ми ставимося до них як до чогось цінного. Не просто, да, просто ти є і все, а ти цінний, ти важливий. Я пам'ятаю одного разу, сестричка одна, у нас мала бути зустріч з приводу табора, і вона запросила мене на зустріч побесідувати, обговорити деякі питання. Це було багато років назад, але я так це запам'ятала, і вона мене запитала: «Слухай, а скажи мені, що ти любиш? Що ти любиш? Ну, я там приготую чай, і щось до чаю, і що б ти хотіла?» І я кажу: «Ну, чого ти так питаєш? Мені, ну, може, будь-що бути, для мене це не особливо». Вона каже: «Ні. Я хочу знати, що ти любиш. А знаєш чому? Тому що я вірю, що в тобі живе Ісус. І я хочу дуже сильно догодити моєму Господу Ісусу. І тому я хочу щось зробити для тебе таке важливе, що для тебе цінно». І я зрозуміла, а насправді це так. В кожному з нас живе Ісус. І ми маємо так відповідно ставитися один до одного. Коли ми вшановуємо Бога, то ми маємо і по відношенню до інших людей. Так, начебто в ньому Ісус. Навіть якщо це не віруюча ще людина, але біля нього все одно є Ісус. І оце проявлення любові, проявлення оцеї божественної природи по відношенню до інших людей, це такий принцип успіху в стосунках. І так, три принципи. Але основополагаючи, фундаментом всіх цих принципів, успіху цих принципів – це вибрати Бога. Вибрати Бога, тому що Він каже, і Господь наголосив на тому, що Він каже, і ти вибери життя. Господь каже, я тобі запропонував життя і смерть, але Він каже, і ти вибери життя. Чому? Тому що Бог так сильно хоче, щоб кожен з нас був щасливою і успішною людиною тут на землі, і щоб ми, як наслідок, попали в Царство Боже. І тому три принципи – повага. Повага до себе, повага до людей, які оточують нас. Це принцип успіху. Прийняття і підтримка.
це те, що дає можливість людині іншій відчути, що вона значуща. Навіть якщо вона ще про це не знає, ми можемо її своїм ставленням показати, що вона значуща в очах Бога і в наших очах. І любов та прощення. Дуже важко прощати, коли ти не любиш, коли ти зосереджений на самому собі, коли ти егоїстичний, дуже важко прощати. Але коли Божа любов всередині тебе, ти можеш це робити. Навіть коли це дуже сильно важко, ми можемо це робити. І я хочу сказати, ти можеш запитати, а коли? Коли? Господь в цьому розділі, у повторенні закону, 30 розділі, у всьому розділі 7 раз Бог сказав «сьогодні». 4 з них я зачитала «сьогодні». Цей день сьогодні, ти можеш вибрати життя сьогодні, незалежно від того, що було вчора. Можливо, ти вчора помилився, можливо, ти вчора зробив щось не так, але Бог каже, що не існує іншого дня в теперішньому часі, як тільки сьогодні. І тому сьогодні ми можемо вибрати життя, ми можемо вибрати Бога. І це дуже сильно змінить завтрашній день. Давайте ми піднімемося, попросимо Господа, щоб Він допоміг нам щодня робити правильний вибір, вибирати Бога, бо це залог нашого успіху у всіх сферах нашого життя. В нашій сім'ї, де б ми не були, це залог нашого успіху. І без Бога ми не можемо. Без Бога ми не можемо любити, без Бога ми не можемо прощати, без Бога ми не можемо приймати, підтримувати. Ми не можемо цього робити без Нього, тому що нам не вистачить сил. Бо є речі, яких ми не можемо самі понести своєю силою. Тому ми потребуємо Бога. Давайте ми помолимося і попросимо, Господь, допоможи мені вибирати життя кожен день. Дорогий Господь, ми дуже вдячні Тобі, Ісус, за те, що церква Твоя – це місце, де, Господь, Ти нас навчаєш. І Ти даєш нам силу, Боже мій, бути успішними, вибираючи життя, вибираючи основою, фундаментом всього, що ми робимо, Тебе, Ісус. Тому що Ти показав нам свою любов на хресті, Ти пішов на хрест. Ти не просто сказав «Я вас люблю», Ти показав це на ділі. І тому Ти вчиш нас проявляти на ділі любов, проявляти на ділі пізнання Тебе. Боже, благослови кожного з нас вибирати життя кожен день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також, дорога церква, я сьогодні хочу закликати тебе, дорогий брат, дорога сестра. Можливо, ти вперше, а може не вперше, але ти розумієш, що тобі потрібне прощення від самого Господа. Ти розумієш, що ти хочеш жити новим життям, але без Бога це неможливо. Я запрошую, ходьте сюди. Ми будемо молитися першою, найголовнішою молитвою, це молитвою покаяння. Це перший крок до Бога, який дасть нам можливість рухатися далі. І Бог каже, що цей день сьогодні. Не думай, що ти можеш зробити це завтра, бо завтра не існує. Тому що коли той день настане, він все одно буде сьогодні. І Бог чекає тебе, бо Він так сильно любить і хоче змінити твоє життя на краще. Ти навіть не уявляєш, що Він може зробити в твоєму житті. Ти навіть не можеш мріяти про це і розуміти того, що Бог приготував для тебе. Тому якщо ти хочеш вибрати життя, вибирай його сьогодні, вибирай його зараз. Це твій час, це твоя можливість прийти до Бога. Ми почекаємо. Якщо ти бажаєш, ми будемо молитися разом з вами, дорогі брати та сестри. Бог дуже сильно любить кожного з нас. І я знаю, що коли ми плачемо, бо у нас багато якихось труднощів і проблем,
Господь також плаче, йому не байдуже, що відчуваємо в своєму серці. Проходьте, будь ласка, ближче сюди. Ми дуже раді, що ви прийняли таке рішення. Я допоможу вам молитися молитвою. Але нехай ці слова будуть з вашого серця до Господа. І я впевнена, що Бог почує. Проходьте, будь ласка. Знаю, що небеса зараз дуже сильно радіють, бо Бог так сильно хоче тебе благословити. Когось він так довго чекав, і ти нарешті прийшов до нього. Давайте ми заплющимо наші очі і повторіть, будь ласка, цю молитву за мною. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе в молитві покаяння і прошу Тебе, прости мені мої гріхи, прости мені все, що я робив проти Тебе, проти інших людей. Нехай Твоє прощення наповнить моє серце. Я вірую, приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя. Увійди в моє серце. Будь зі мною. Наповни мене життям. Благослови мене. Допоможи мені йти за Тобою. І щодня вибирати життя. Вибирати Тебе. Я дякую Тобі, що ти прощаєш мене. Великий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.